9 березня уся Україна вшановувала пам'ять великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. 205 років з дня його народження. Уся прогресивна громадськість Кременчука цього дня зібралась біля пам'ятника Тарасу Шевченку, щоб вклонитися таланту великого кобзаря і засвідчити свою безмежну вдячність від імені усіх нащадків за незламність духу, за талант і справжню любов до України. «Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. І крізь свята, крізь будні, ні, не в минуле, а в майбутнє, до тебе я, Тарасе, йду». В річницю його народження звучали його безсмертні твори. Вдячні нащадки навіть через 2 століття бережуть у своєму серці Тарасові настанови та любов до України. «Я тут для того, щоб покласти квіти для Тараса Григоровича Шевченка». «Так, як мама любила співати, вона упокоїлась, і я продовжую підчитувати її. Вона завжди співала і плакала. Вона хорвала в селі і завжди плакала. Ну, чого-то брала тільки шевченківські пісні». Цього дня до підніжжя пам'ятника від міської влади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким та небайдужих городян поклали квіти в пам'ять великого поета. Олександра Демиденко, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини.